Підсумовуємо вівторок. Це «Вікна». Вітаю. І ми починаємо з трагічних новин зі Сходу. Там за минулу добу відразу 7 загиблих українських вояків. Бойовики вдарили із забороненої Мінськими угодами артилерії. Від удару 122-міліметрової установки полягло 4 хлопців у Зайцевому. Туди сьогодні поїхав Артем Сорокін. Він наживо з нами. Артеме, вітаю. Розкажи, що тобі відомо про загибель хлопців? Вітаю, Ольго. Нині нам вдалося чи не єдиній зі знімальних груп потрапити на місце загибелі наших військовиків у повсякчас обстрілюваному Зайцевому. Учора внаслідок потужної атаки терористів у цьому селищі загинуло відразу 4 наших армійців і ще 3 зазнало поранень. Бійці розповідають, вогонь був настільки несподіваним і потужним, що хлопці навіть не встигли спуститися в укриття. Наш підрозділ підтримував вогнем військовослужбовці, які знаходяться на передньому краю під час бойового зіткнення. Прийшло сюди пряме влучання. Тобто, скоріше всього, що противник застосував якийсь вид радіолокаційної розвідки новий, тому що військовослужбовці майже одразу, тільки як відкрили вогонь, отримали, так сказати, як в армії відвідку. Ще один наш військовик загинув учора у Водяному на Донеччині. 2 померло через наїзд на міну в Кримському, це Луганщина. А от поранених маємо уздовж усього фронту. І їх разом аж 14. За підрахунками наших вояків, минулої доби вогонь терористи відкривали 78 разів. І нині від ранку ще 16 обстрілів. Стрілялись з важкої зброї, зокрема зі 122-міліметрової артилерії та великокаліберних мінометів. Залишки снарядів, які нам присилають наші супротивники. Це міномет з міномета 120-го, хвостовик, це РПГ-7. Давно прилетіло? Буквально це прилетіло 2 дні назад, а це вчора, позавчора прилетіло до нас. Стараються друзі наші. Стараються, да? Кожної ночі присилають нам подарки, посилки. Є загиблі серед мирних людей. Нині посередня в Авдіївці дістав поранення 19-річний юнак. До лікарні хлопця не довезли. Помер у дорозі. За попередньою інформацією, молодий приїхав у гості до свого дідуся. І повертаючись до обстрілів у Зайцевому, нині всіх поранених звідти доправили до різних медзакладів України. Маємо інформацію, що стан усіх 3 тяжкий. Одному бійцеві дуже серйозно посікло скалками кінцівки. А тим часом вояки, що нині несуть службу у Зайцевому, мені розповіли, що ввечері обстріл селища поновився. Власне, обстріли сьогодні розпочалися набагато раніше, ніж зазвичай. Спочатку терористи гатили по селищу зі стрілецької зброї, а буквально годину тому до стрілецької зброї долучився ще й ворожий міномет. Про неспокій у Зайцевому дивіться далі. Ну от є воронка, ну що, ну о чому говорить воронка? Для простого обивателя, чоловіка. Нічого. Ну, яма та яма. А, то есть ми смотримо, сонце світить, трави цвітуть, продовжують, да? А то, що произошло здесь, в той момент, в ту секунду. Один міг. Ну, запечатлеть дуже складно. Тієї миті тут сталося страшне. На землі фрагменти взуття та одягу військовиків. Поруч трава почорніла від крові. Ось це соняшне, зелене і, здавалося б, нині таке тихе і спокійне поле ще. Вчора вночі стало одним із найпекельніших місць на мапі Сходу. Тут тримали оборону наші армійці на ділянці Майорськ-Зайцеве. Аж раптом терористи з околиць Горлівки починають поливати їх вогнем великої артилерії. Пряме влучання набою забирає життя одразу 4 наших військовослужбовців. Воронки від 3 снарядів орієнтировочно 122-міліметрову САУ і 3 воронки від 120-го міномета. Уперше від часу трагедії на місце пустили журналістів. Нас сюди провів командир спецпідрозділу артилерії. Вояк зізнається, коли бачить усе це навколо, душа розривається. Усі загиблі армійці – його безпосередні підлеглі. Найстаршому було 58, а наймолодшому – 28. Командир, каже, вчив його військової справи, на фронті був йому за батька. Сумлінні, відповідальні, мотивовані. Це військові були одні з кращих військовослужбовців, які могли виконувати поставлені завдання. Коли
свої військові, свій колектив гине. Це, ну, навіть словами не передати, що це не неприємно, це глибоко дуже вражає. Імен загиблих бійців поки не розголошують. Дехто з їхніх рідних і досі не знає про те, що сталося. З місця трагедії ми рушаємо на нульовий блокпост. Нині тут тихо. І на дворі пострілів не чути, тихо і в бліндажі. Військовики 53-ї бригади згадують загиблих друзів, із якими пліч-опліч воювали понад рік. Кажуть, через погоду навіть не змогли дати ворогові відсічі. Вчора була гроза над Горловкою. І не поймеш, откуда вспышки вистрілу ведуть. А где просто сполохи молнии идут. Вот. И вот плюс ветер еще. Ветер играет роль, в какую сторону дует, относит звук выстрела и так далее. То есть тоже осложняет работу наблюдателя. Бійці кажуть, терористи вкрай знахабніли. На підтвердження показують відео. Він прийшов, виліз на промзону, там нас сіде, там на який нас на свій спостережний пункт, вчепив прапор, і він спокійно знає, що ми по ньому відкривати вогонь не будемо. У нас такого права, на жаль, немає. Цей вечір, там, де той прапор, починається звідти пекло. Починають нас обстрілювати, як не з артилерії, то з пакемонів, будемо казати, з пулеметів починають звідти вогонь вести по нас. Нам час їхати. Вже невдовзі може розпочатися традиційний вечірній обстріл. Наприкінці боєць із позивним «Дзідзьо» просить переказати вітання додому. Не бачив родини більше як рік. Передаю привіт своїй сім'ї. Іванчику. Скупає мужська сліза. Там мужик плаче, йовки-валки. Та згодом все ж опановує себе. Дома чекає жінка і п'ятеро дітей. 5 місяців. Молодші. Ой. Що тато їм хоче сказати? Що я заради них тут. Що я їх люблю. Я вернусь. Ну, папа сьомий. Із Донеччини Артем Сорокін, Євген Ткаченко та Роман Волинець. Програма «Вікна» СТБ.